Починаємо з головного. Із надії усіх українців, що жити зрештою стане краще і безпечніше. Депутати Верховної Ради проголосували за Національну поліцію. От сьогодні вона вже крокує вулицями на законних підставах. У центрі Києва вчорашні дизайнери, вчителі, бібліотекарі, а сьогодні нові сучасні українські правоохоронці святкували свій випускний. Древня Софія з одного боку, як величне минуле України, і нова патрульна служба, як надія на її майбутнє. Зрештою, це просто красиво. На Софійській площі готуються до приїзду президента, прем'єра, послів США та Канади. Відтак, через рамки безпеки мусять проходити і самі винуватці цього свята. Хтось шикується у шеренги, хтось лишається біля своїх нових патрульних автомобілів. Українські поліцейські – красиві й молоді, і поки що незвичні. Перший раз ми як піонери. Ми теж хвилюємось. Не підвести людей. Самі ж такі були півроку тому. От розуміємо, що люди чекають. Ну, все буде добре. А от рідні своїх поліцейських змушені були виглядати через огорожу. Тепер як воно жити з поліцейською вдома? Нормально, спокійно. Діти є, дерева посадили, тепер щось треба для держави зробити. А в формі тобі мама подобається? А що тобі на мамі не подобається? Цапка. Шапка. Президент також не може намилуватися новобранцями. Петро Порошенко наробив їм компліментів, утім застеріг брати хабарі, бо порядність не продається. Дорогі друзі, дорога Україна, подивіться, яка краса, яка сила, яка міць. І повірте, дорогі поліцейські, в столиці інколи вам буде не легше, ніж воїнам на Донбасі. Ви живий доказ того, що в нашій країні відбуваються фундаментальні зміни. Ворог, безумовно, хоче, щоб ви схибили, щоб стали простою реінкарнацією типового українського денішника, просто пересадженого на нову машину і переодягненого в іншу форму. Давайте разом продемонструємо. Так не буде. Прем'єр і міністр внутрішніх справ подарували Екатерині Згуладзе і її помічниці, екс-ректору Грузинської поліцейської академії Хатії Деканоїдзе, завдяки яким і стала можлива ця реформа, по вишиванці. А мер Кличко знову вдягнув картуз, який патрульні подарували йому вчора, чим розсмішив поважних гостей. Коли ж промови скінчилися, на очах у всієї країни 2000 поліцейських прийняли присягу. Далі фото на згадку із вищим керівництвом країни і нарешті обійми рідних. Це перше. Я думаю, що їм буде саме найтяжче. Остальним буде трошки легше, а їм буде саме найтяжче. Вони як нас перші відкривателі. Бажаємо їм успіхів. І легко, звісно, пишаємося, ви що? І за Україну раді. І думаємо, що в нас буде все добре. А що син мамі обіцяв? Що буду соблюдати всі закони. Буду своїм прикладом показувати, що все-таки можна зробити, помінятися на краще. Родини їм вірять. Тепер вони мусять переконати суспільство, що поліція – це не лише зміна вивіски і форми. Після того, як подібну реформу провели у Грузії у 2004-му, вже за 6 років рівень довіри до служби зріс до майже захмарних 82%. Ні, у нас корупції немає. Само відношення до поліцейських змінилось. Тоді перший випуск Грузинської поліцейської академії налічував 1600 чоловік. Не лише брати, а й пропонувати хабарі стало дійсно страшно, бо за це почали арештовувати. Поміняли більшість служащих Міністерства внутрішніх справ. Ми, звісно, скоротили штати дуже радикально. З 85 тисяч було нас, зараз нас 26 тисяч. Повисили зарплату, повисили, звісно, технічне оснащення. Построїли нові здання, нову одежду. Ми поміняли практично все. Бути поліцейським стало престижно. Пересічні грузини їх поважали, а тодішнє керівництво держави значно підвищило зарплату – із 40 доларів до щонайменше 500. Це навіть вище за середню по країні. США також допомагали реформувати грузинське МВС. Американці виділили кошти на сучасне комп'ютерне оснащення патрульних автомобілів і удосконалення бази даних. Ось тут спеціальні виділені графи. Здесь написано, здесь мы проверяем самого водителя. Я вот сюда ввожу его фамилию, имя и даю вот это поиск. Здесь прямо все мне пишет. Пересічні грузини також запевняли, тотальна відсутність корупції у поліції вже навіть не тема для розмов на кухні. Раніше у нас дуже часто після 8 люди завжди пили за рулем.
А сейчас уже более-менее штрафы начались, и уже знают, что из взятки не берут они. И раньше было, что отдал взятки и отпустят. А сейчас нет, варианта нету. Найгірших результатів очікують і від українських поліцейських. Сьогодні вони вже вийшли у місто для знайомства з киянами. Люди охоче з ними спілкуються. Сфотографуватися з новими зірками хочуть навіть звірі. Та задача поліцейських – стати не просто прикрасою міста, а й гарантом спокою і безпеки киян. На справжнє патрулювання перший батальйон вийде сьогодні о 9:00 вечора.